Всім привіт! Я думаю, ми почнемо. Так вийшло, що моя доповідь буде з другої спроби. В середу не вийшло все, але надіюся, що сьогодні все пройде круто і вам буде перш за все цікаво та пізнавально, і все, що ми обговоримо, ви круто зможете інтегрувати у свої робочі процеси і використовувати. Поговоримо ми сьогодні про метафору. Згадаємо, що саме таке метафора, які є переваги від її використання в дизайні та проєктах в цілому, а також обговоримо ефективні методи пошуку та інтеграції метафори у свої дизайн-концепції. Я думаю, кожен з нас, коли чує метафора, перш за все згадує школу. Цей великий список визначень, які потрібно вивчити із літератури, художні прийоми і так далі. І всі їх вчили, проте не всі, напевно, до кінця розбиралися, в чому саме суть тих чи інших прийомів, які використовуються. Якщо говорити простими словами, то метафора – це приховане або ж непряме порівняння, побудоване на подібності чи контрасті певних образів чи якостей. Ми можемо самі не помічати, але метафора відіграє досить важливу роль у нашій комунікації, і навіть відсилки, які ми часто робимо на меми чи тому подібне, також є метафорою. Для прикладу розглянемо такий досить обширний опис. Це людина абсолютно неврівноважена, він неадекватно реагує на будь-які, навіть найневинніші зауваження, і починає голосно сперечатись з будь-якого приводу. Думаю, у всіх є такий знайомий, але опис досить довгий. І дочитавши до кінця, навіть не пам'ятаєш, про що йшла мова з самого початку. Проте, використавши метафору, можна це все значно скоротити і просто сказати «злий як бик». Завдяки метафорі ми не просто скоротили той великий описовий обсяг, а ще й додали ефектний образ бика, який відразу з'явився у всіх в голові, який круто та динамічно допомагає прочути всю ту характеристику, про яку йшла мова. Саме оцей метод скорочення завдяки метафорі ми використовуємо у дизайні. Для прикладу, розберемо звичайну кампанію або звичайний продукт, за якою завжди стоять обширні процеси, неважливо, чи вони стосуються процесів виробництва, процесів комунікації всередині компанії, чи навіть платформи бренду. Платформа бренду є досить обширною річчю і може вміщати в собі суть, місію, цінності, позиціонування, характер, атрибути. І це лише деякі елементи, які можуть входити в платформу, і передати їх споживачу досить складно, а тим більше, якщо ми будемо передавати їх поодинці, то із-за цього ми втратимо цілісність, бренд не буде виглядати як одне ціле, а саме тому комунікація між брендом і споживачем однозначно зіпсується. Тому ж як нам ефективно вирішити це питання і доносити до користувача, перш за все, якісну інформацію і ефективно презентувати себе за ті лічені хвилини, які у нас є, поки він розглядає наш товар поки споживач розглядає наш товар на полиці чи зайшов на наш сайт. Це все легко зробити за допомогою метафори. Ідеально підібрана метафора, яка правильно доноситься через усі канали комунікації, зможе круто розповісти про вашу компанію та розкрити усі особливості вашого бренду, не вдаючись до якихось окремих деталей, що стосуються бізнес-процесів, позиціонування і так далі. Можливість вести комунікацію з кінцевим клієнтом – це, звичайно, круто, проте, перш за все, ми працюємо з клієнтами, і для того, щоб реалізувати ідею ту чи іншу, ми повинні довести її життєздатність саме до клієнта. І це також круто можна зробити завдяки метафорі. Коли ми показуємо клієнту
звичайний стайлборд, у нього виникає така клієнтська сліпота. Він дещо бачить, дещо не бачить. Незважаючи навіть на те, що всі референси, які знаходяться на стайлборді, пов'язані між собою певним візуальним рішенням чи прийомом, проте для клієнта це не завжди однозначно. І він дещо коментує аж занадто, а на дещо, що вам казалось, здавалося досить крутим рішенням, він просто не звертає уваги. Саме через це ми часто отримуємо якийсь незрозумілий фідбек, який не дає нам в повній мірі побачити всю картину та побачити той вектор, в якому ми будемо рухатись далі, і побачити саме бачення клієнта, як він бачить подальший розвиток дизайн-процесу. Це можна просто вирішивши, підібравши метафору, тобто єдиний сильний порівняльний образ, описати його в текстовому форматі для клієнта, і вже ознайомившися із метафорою та дивлячись на референси, які ви підібрали, клієнт буде згадувати про ту ідею, яка у нас була на самому початку, і невербально підв'язувати її саме до цих візуальних прийомів, які він буде бачити на мудборді чи стайлборді. Розібралися з приводу клієнтів, розібралися з приводу кінцевих споживачів. А що ж, якщо мова йде про нас? Під нами я маю на увазі команду, яка працює на одному проєкті. Це часто паралельно бренд-дизайнери і UI-дизайнери, проджект-менеджери. І як це все стосується до нас, і як метафора допоможе саме нам? За допомогою метафори та оцих порівняльних образів, які ми обговорили, у нас народжується певна концептуальність, яка становить таку фундаментальну базу на нашому проєкті. І чим вона допомагає кожному з нас? Для бренд-дизайнера вона крута тим, що вона йому допомагає визначити майбутній напрямок айдентики. Тобто йому не потрібно проводити знову якісь паралелі, шукати якісь нові візуальні рішення. Він позначить для себе чіткі рамки, і саме в цих рамках надалі і працює, і зосереджується на результаті, а не на пошуку шляхів до досягнення цього результату. Для UX-UI-дизайнерів це круто, концептуальність крута тим, що є змога органічно продовжити ту айдентику, яку зробив бренд-дизайнер, та підв'язати візуальні рішення, які він використовує, саме до початкової ідеї, а не знову ж таки створювати новий мудборд та аргументувати рішення, які він там використовує. Проте навіть якщо у клієнта немає айдентики і він приходить без такої цілі, а в нього є просто логотип, то навіть UX-UI-дизайнер завдяки оцій метафоричності і вдало підібраним образам може значно спростити свою роботу, адже так само вибудувавши концептуальність та при виборі клієнтом якогось одного чіткого напрямку, у вас залишається одна пряма, по якій потрібно рухатись і досягати результату, а не аргументувати свої візуальні прийоми на кожному етапі. Для проджект-менеджерів це, знову ж таки, концептуальність, це круто, саме тому, що вся команда говорить на одній мові. Коли проджект-менеджер ознайомлюється з ідеєю, яка з самого початку була вибрана клієнтом та яка була донесена бренд-дизайнером, проджект-менеджеру самому набагато простіше її зрозуміти, а виходячи із цього, набагато простіше донести її до клієнта. Таким чином, комунікація всередині всієї команди стає набагато зрозумілішою, і завдяки цьому результат стає набагато краще та досягається набагато швидше. Перед тим, як перейти до саме процесу підбору метафори, давайте розберемось, які види метафори у нас існують,
Насправді їх набагато більше, проте в рамках дизайну я виокремив лише три віда. Це метафора рима, метафора аналогія та метафора гештальт. Якщо говорити про метафору риму, то це є найпростіший вид метафори. Його мінус в тому, що він часом аж занадто простуватий, проте очевидний плюс в тому, що її дуже просто зрозуміти усім категоріям аудиторії, незважаючи на їх освіту і так далі. Хоч для прикладу я вибрав і не саме просте порівняння, проте це якраз чудовий приклад метафори рими. VR-гарнітура Oculus. Oculus із латинської переводиться як око. І завдяки такій метафорі бренд напряму проводить паралель між баченням та віртуальною реальністю. Другий вид метафори – це метафора аналогія. Напевно, це мій улюблений вид метафори, і який я використовую найчастіше при роботі на проєктах, тому що вона ідеально балансує між якоюсь складністю та простотою і розумінням. Чудовий приклад є Dropbox, який використовує коробку. Проте це не звичайна коробка, адже це ніби коробка із чердака, яку ти можеш використовувати зовсім по-різному. Те може бути навалений там хлам, або ж те там можуть бути зібрані лише найважливіші речі. Це може бути все в перемішку, може бути структуровано. Ти можеш зберігати її для себе, або можеш ділитись нею з остальними. І от саме в цьому суть дропбокса. Це звичайний простий інструмент, та ж сама коробка, і ти сам вирішуєш, як ти нею будеш користуватись. Тобто бренд з цією метафорою показує, що він не дає тобі чітких сценаріїв роботи з своїм продуктом, а ти сам вирішуєш, як себе з ним поводити. Третій вид метафори – це гештальт. Вона пов'язана на психології поведінки чи на окремих психологічних характеристиках чи особливостях. Чудовим прикладом є Red Bull, які використовують все того ж бика, про якого ми згадували на початку. Червоний розлючений бик, сповнений енергії, чудовий образ для того, щоб передати особливості бренду, продукту, саме енергетичного напою. Проте, як на мене, ця метафора не досить органічно продовжена надалі в рамках їх рекламної кампанії щодо їх девізу «Red Bull надає крила». Але враховуючи їх об'єми продажу та рекламні бюджети, я думаю, вони можуть собі дозволити піти в інший вектор, не зашкодивши при цьому початковій концепції. Розібралися із видами, і давайте тепер перейдемо до того, як ефективно інтегрувати метафору у свої дизайн-концепції. Перш за все, напевно, що найважливіше правило – це спочатку метафора, а потім дизайн. Можливий інший шлях, якщо, для прикладу, ви підберете модборд і почнете шукати метафору уже постсмислом. Тобто ви побачите, що деякі прийоми схожі, підберете для них якийсь певний візуальний образ, опишете його. Проте проблема в тому, що не всі підібрані вами референси будуть відповідати цій метафорі, яку ви підібрали в кінці. І ми повернемося до тої ж проблеми, яку ми бачили на прикладі із стайлбордом, що це все не буде цілісним. І клієнт це точно не побачить як єдиний цілісний образ. А тому, знову-таки, щось бачить, щось не бачить, щось ігнорує, щось коментує. І ось таку проблему ми отримуємо. Набагато краще з самого початку придумати ідею, порівняльний образ, до якого ми підвяжемось, і вже виходячи із нього, підбирати ті чи інші візуальні рішення. Навіть для самого себе це буде простіше в тому плані, що коли у вас ідея тримається в голові, навіть там на рівні мислення, ви автоматично обираєте ті чи інші візуальні рішення. Підводячи висновок,
От ми нарешті визначили місце метафори в рамках бренд-платформи, і воно, те місце є прямо над нею, тому що метафора не може займати місце між певними елементами бренд-платформи. Вона є її логічним продовженням або ж логічним завершенням. Тобто, маючи стабільну бренд-платформу, яку ви розробили або яку ви дослідили, тому що вона була раніше зроблена клієнтом, ви вже логічно можете прийти до якогось візуального образу чи навіть декількох візуальних напрямків. Я думаю, що тема бренд-платформи є надзвичайно важливою, навіть в рамках розвитку брендинг-процесу. І тому я думаю, що або ж я, або ж хтось із наших бренд-дизайнерів обов'язково візьме цю тему. І тим більше, я думаю, що доповідь можна зробити навіть не на одну частину, тому що тема досить цікава та досить обширна. Так, іду до вас. А, ні. Тому якщо коротко підрезюмувати, то метафора потрібна саме для того, щоб швидко та в повній мірі передавати сенси складних об'єктів людям, які до цього не були знайомі з тими чи іншими продуктами чи платформами. Іду до вас в чат, якщо у когось є питання. Як уникнути проблеми, коли асоціація може бути занадто особистою? Я думаю, в такому разі потрібно самому визначати якісь критерії близькості, але я думаю, перш за все, варто звертатись саме до того образу, який ви підібрали, тому що критерій близькості, він також досить таки розмитий. І перш за все, важливо донести для клієнта ту ідею, яку ви вклали в образ, навіть якщо образ близький лише вам, але він чудово резонує із самим брендом або ж самим продуктом, над яким ви працюєте, то я думаю, це не буде проблемою, якщо метафора є досить вузькою чи незрозумілою широким масам. Як я визначаю, який іменно підхід вибрати в тому чи іншому проєкті? Та насправді все якось іде гармонічно саме за собою. Це не панацея. Не в кожному проєкті я використовую метафори. Бувають, думаю, бренд-дизайнери мене зрозуміють, бувають досить прості проєкти, для яких особливо, крім візуальних рішень, немає сенсу і пропонувати якісь конкретні ідейні концепції і тому подібне. Але бувають проекти, коли ти дійсно розумієш, що без якоїсь чіткої метафори, чіткого образу неможливо піти далі, в тому плані, що нас обов'язково після прочитання брифу заганяють якісь рамки. Це рамки назви, рамки аудиторії і тому подібне. І ці рамки бувають досить вузькі, це я кажу із прикладів одних із проєктів. Наприклад, клієнт уже бачить якийсь єдиний візуальний образ. Проте ти не можеш йому запропонувати один напрямок, який побудований саме на цьому образі. І ти можеш той образ відповідно розділити ще на декілька, або ж знайти суміжні і доказати йому, чому вони є життєдіяльними і тому подібне. Сподіваюсь, вам було цікаво. Для тих, хто підійшов під самий конець, ви зможете побачити запис цієї доповіді на нашому YouTube-каналі. Думаю, не прощаємось та до нових зустрічей.